Сьогодні говорить владі для збереження держави Україна провести масове військове навчання всього населення України, і чоловіків, і жінок, і підлітків, і пенсіонерів. Це Господь говорив владі ще 2 роки тому. Роботодавцям за свій кошт провести навчання найманих працівників, міським радам провести навчання військових у своїх громадах, теж за кошти місцевого бюджету, а владі організувати полігони військових інструкторів числа інвалідів бойових дій. І це військове навчання всього населення України згуртує народ в боротьбі проти агресора. Жінки перестануть насміхатися над чоловіками, лякати їх ТЦК, тому що вони самі зміють руки зброю. Також Господь говорить, що знає, що ТЦК залучають різні бізнес-структури до участі в усуненні конкурентів. Такого не може бути. Український народ – це одна єдина нація, і ми всі повинні воювати проти агресора. Так Господь говорить, якщо українці підуть до сповіді, то війна швидко закінчиться. Бережімо Україну. Амінь.